Сьогодні до нас завітала організатор акції «Кіно просто неба» Олена Гойман. Вітаємо вас. Доброго ранку. Розкажіть нам, будь ласка, про саму акцію «Кіно просто неба». Що ви пропонуєте миколаївцям? З 29 та 30 квітня в місті Миколаєві стартують кінопокази «Просто неба». Вже зовсім скоро миколаївці зможуть завітати в кінотеатр, який не обмежений ні контролерами, ні стінами. Просто відпочити в гарній, приємній атмосфері і провести гарно свій час. Взагалі цикл кінопоказів проходить в рамках проєкту згуртування громади міста Миколаєва «Миколаїв Миколо», що впроваджується в нашому місті Міжнародною організацією з міграції за фінансової підтримки Європейського Союзу. Кінопокази проходитимуть з квітня по червень місяць. Кожного місяця по два рази можна буде завітати на «Пантон» о 20:00 і переглянути відомі кінострічки. А ось сам розпис того, розклад, коли будуть відбуватися кінопокази, де можна буде переглянути, щоб обрати собі фільм, обрати собі зручну дату. На сьогоднішній день вже відомі всі дати проведення. Це 29-30 квітня, 25-26 червня і 22-23 травня. В принципі, всі дати ми публікуємо і всю інформацію по проєкту, і по саме циклу заходів ми публікуємо на сторінці «Миколо», проєкт згуртування громади міста Миколаєва, тому що саме в рамках проєкту проходять наші кінопокази. Програми кінострічок так само ми будемо опублікувати ближче до дат проведення. Правда, вже трішки завісу привідкрию, ми знаємо, які саме кінострічки ми покажемо миколаївським кіноманам 29 та 30 квітня. А поділіться ж з нами, що ж це за фільми будуть такі? Я із великим задоволенням поділюсь, тому що я дуже хочу, щоб миколаївці завітали, познайомилися з новими друзями, поспілкувалися, гарно провели свій час і також ознайомилися зі фільмами-фіналістами Манхеттенського фестивалю короткометражного кіно 2016-2017 років. Хочу сказати, що це дуже короткометражні такі стрічки, глибокі, і якісне кіно можна віднести до такого, скажімо, напрямку. Тобто поціновувачі якісного кінофільму зможуть дійсно розслабитись і відчути естетичне задоволення? Зможуть розслабитися, відчути естетичне задоволення і дещо, можливо, дізнатися нове із цих кінострічок, тому що кожного разу, коли ти переглядаєш такі кінострічки, ти починаєш звертати увагу на ті речі, на які ніколи не звертав і не замислювався. Це якийсь, мабуть, навіть поштовх до самореалізації, саморозвитку, до пізнання чогось нового. Буде дуже цікаво. Ця акція створена у рамках проєкту. Яка взагалі основна мета проєкту? Які заходи спрямовані на цю мету? Проєкт ми почали реалізовувати ще з жовтня 2017 року. І триватиме він до червня 2018 року. Проєкт покликаний згуртувати громаду міста Миколаєва. Ми маємо на меті залучити до наших заходів абсолютно всі соціальні групи населення, тобто і етнічні меншини, і людей з інвалідністю, переселенців, просто містян, гостей міста. Ми маємо змогу спільно проводити своє дозвілля. Ми організовуємо заходи екологічного, освітнього та культурно-дозвіллєвого напрямків. Дуже багато всього, де кожен житель міста може себе активно проявити, долучившись до участі в наших заходах. А ось кінопокази. Хто був основним організатором цієї ідеї? Чи, можливо, це було впроваджено вже за планом самого проєкту? На стадії написання грантової заявки ми розробили план заходів. І саме було в напрямку культурного дозвіллєвої діяльності заплановано кінопокази під відкритим небом, щоб абсолютно всі люди змогли прийти і переглянути стрічки. Що стосується організаторів, то організаторами виступили ініціативна група проєкту згуртування громади міста Миколаєва, управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради та міський методичний центр клубної роботи. І, звісно ж, у нас є партнери, завдяки яким ми можемо реалізувати наш захід. Це кіноклуб «Реаліті Шіфт Сінема Клаб», креативний простір «Пантон» і Кульбакинський будинок культури. Сам кінопоказ буде відбуватися на просторі «Пантону». Розкажіть, будь ласка, як же це все буде відбуватися? Що ви готуєте для глядачів? Що необхідно, можливо, з собою брати на показ? Чи потрібна попередня реєстрація? Реєстрація абсолютно не потрібна. В цьому і суть, мабуть, і чарівність цього заходу. Можна просто прийти. Рекомендую на перші кінопокази на квітень місяць взяти собі теплі пледи з собою, тому що, можливо, ввечері ще буде трішки прохолодно, але потім, я думаю, що погода буде підносити нам тільки приємні сюрпризи. Ось, а так, місця будуть, і краще всім раджу приходити вчасно на кінопокази, займати місця,
найближчі до екрану, і просто споглядати і приємно проводити час. Якісь килимки з собою необхідно брати, чи стільчики будуть і лавочки вже чекати? Ну, наскільки відомо, то понтон, в принципі, вже облаштований деякими лавками, і так само ми будемо виставляти додаткові стільці. З цим проблем не буде, але все ж таки, звісно, як завжди, місця в гарних кінотеатрах обмежені, а я думаю, що наш кінотеатр буде гарним, тому запрошую. Тобто, якщо навіть стільчики будуть зайняті, можна з собою взяти якийсь килимок і, зручно вмостившись, насолоджуватись переглядом. Звісно, я думаю, що так навіть буде і приємніше. От. Тим паче в теплу пору. А ось о котрій годині планується показ самих фільмів, щоб наші глядачі могли спланувати вже відомі дати у своїх календарях? О 20-й годині незмінно буде час проведення кінопоказів, початок, тож краще бути вчасно. А ось за яким критерієм ви обирали ваша ініціативна група фільми до перегляду? Ну, справа в тому, що ми ще в виборі програмки, да, поки формуємо наразі, і ми якраз радимося з кіноклубом «Реаліті Шевці Немаклаб», які нам порекомендують якраз ті кінострічки, які будуть легкими в сприйнятті, під час яких можна буде просто думками відпочити від буденних справ, розслабитися. Тому зараз, я ж кажу, манхеттенські кінострічки, вони трішки, скажімо, іншого змісту. Потрібно дещо буде замислюватися, думати над змістом. Але я думаю, що режисер встигає за такий короткий період повністю показати ідею сюжетної лінії, розкрити суть кінострічки, тому що це все буде дуже пізнавально. Деякі стрічки Манхеттенського фестивалю, ми його анонсували минулого року, мають обмеження вікові для дітей. Чи будуть у вас вікові обмеження, чи це досить буде сімейний кінопоказ і можна приходити з малечшим? Сімейний буде кінопоказ. Плануємо, щоб люди цілими родинами приходили і відпочивали у нас. Будемо намагатися вибирати ті кінострічки, які будуть, скажімо, зрозумілі і доступні абсолютно всім. Щоб батьки не полишали дітей вдома, приходили родинами і, скажімо так, просто проводили свій відпочинок. Ось так от у нас гарно і приємно. У червні завершується сам проект, який розпочався у жовтні місяці. Чи абсолютно усе, що планували, здійснилося так, як ви цього хотіли? Насправді здійснилося навіть, мабуть, більше, ніж ми того хотіли, тому що під час уже проведення заходів дуже багато долучилося інших людей, інших партнерів, які бажали щось зробити так само для громади міста Миколаєва. Ми змогли, нам вдалося відкрити каворкінг, простір для вільних зустрічей, для спілкування, для проведення дозвілля. Саме на базі бібліотеки філії номер 12 СБС для дорослих у нас зараз відкритий гарний, облаштований, новенький, сучасний коворкінг, де можна прийти, спланувати будь-яку зустріч, провести захід будь-якого формату. Нічого собі. Ми дякуємо вам, що створюєте такі цікаві події для містян, тим паче, що нарешті дочекалися весняного тепла і хочеться проводити час із користю, із задоволенням, і у цьому допомагає ваша команда. Я пропоную нагадати, у квітні якої дати, о котрій годині, що чекає на наших глядачів на понтоні. 29 та 30 квітня о 20-й годині на понтоні на городян чекають перші кінопокази «Просто небо». Приходьте, буде дуже цікаво. Багато сюрпризів і приємностей. Друзі, ми пропонуємо вам також долучатися до цих кінопоказів. Особисто наша команда «Нового дня» точно до вас завітає, щоб подивитися, наскільки ж буде зручною і комфортною атмосферою. Ми впевнені, що все буде на вищому класі.